Салати, каші, котлети, цільнозерновий хліб та фрукти – це приблизне нове меню, яке має з'явитися у школах з нового року. Його презентували батькам дніпровських учнів. В ньому мінімум цукру, солі, рослинних жирів, картоплі, жодних сосисок, напівфабрикатів та консервованих овочів. Натомість буде більше сезонних овочів, фруктів, м'яса, бобових та кисломолочних продуктів. Аби батьки розуміли, про що йде мова, їм пропонують порівняти стару і нову порції. Немає фруктів у старому меню, чекають доповнення у вигляді фруктів, збільшення котлети, гарніру, овочів, замінено хліб на цільнозерновий, включено молочну порцію. Школярі харчуватимуться по-різному. Замість стандартного для всіх обіду буде порція із калорійністю для певного віку. У меню також соки, але без цукру та підсолоджувачів. А ще діти смакуватимуть сухофрукти, насіння, горіхи. Тепер головне, аби новації припали до смаку дітям. Щоб всі зрозуміли необхідність цього здорового харчування і зрозуміли необхідність такого м'якого перехідного періоду, коли діти від звичних своїх булки, сосиски і інших продуктів перейшли до здорового харчування, а саме салатів, овочів, фруктів та молока. Батьки, яких запросили на дегустацію, уважно вивчають нові страви, куштують та діляться враженнями. Я попробовала котлету, кусок котлеты, которую ели наши дети в прошлом году и в этом году. Куриная котлета однозначно отличается наличием меньшего количества соли. То есть это классно, очень хорошо. Попробовала ленивый вареник, он вкусный и, ну, так, как я готовлю дома. Зазначимо, батьки оцінили не лише смак, а й розмір страв. Кажуть, тепер діти точно не будуть голодними. Я вважаю, після такого порції, да, котлета, в принципі, дуже велика, каша – велика порція, салат – великі порції, то дитину до кінця, до часу дня, оскільки це молодша школа, йому буде повністю вистачати прекрасного, здорового питання. Нові страви у шкільних їдальнях мають з'явитися вже з 1 січня 2022 року. Юлія Кочець, Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.